Все, дальше зайти невозможно. Вот так по досочкам. Мешканці багатоповерхівки на Зарічанській 14/1А підвалом не користуються. Його підтоплює понад 20 років, каже житель будинку Михайло Грачевський. За словами чоловіка, інколи в під'їзді чути неприємний запах. Зняти показники із загальнобудинкового теплового лічильника важко, каже Михайло Грачевський. Коли стоїть вода, туди дійти неможливо. Коли тече каналізація, то запах сморід такий стоїть, що я навіть не знаю, як на першому поверсі, на другий воно не так доходить, а дихати нема чим. Мало що в підвал, я скільки тут живу, стільки років, в підвал ні разу не спускався, бо там все время проблема з цією каналізацією. Скільки раз розкопували за хатою, перед хатою, але в самому підвалі ніхто нічого не робив. У багатоповерхівці на вулиці Зарічанська, 14/1А, за господарську діяльність відповідає товариство з обмеженою відповідальністю, керуюча компанія «Домком Хмельницький». Про це каже мешканець будинку Анатолій Стриковський. За його словами, разом з сусідами звертались до керівництва «Домкому» з проханням усунути проблему. Ми зверталися з тими всіми питаннями, які тут є, проблемні до письмово до начальника «Домкому». Були в нього на прийомі нас троє жителів цього дому. Нам обіцяли, що візьмуться за цей дім, що уберуть в підвалах. Ну, нічого, крім уборки території, нічого більше не роблять. Головний інженер «Домкому» Світлана Залевська каже, причиною підтоплення підвалу є забита каналізація, внаслідок чого вода стікає у підвал будинку. Коли зверталися жителі до вас? Сьогодні перший раз я виїхала на цей будинок. Виїхали, а зверталися? Зверталися, до нас зверталися по поводу води, були такі, ми відкачували воду, але причина була з'ясована, напевно, після того, як ми викликали водоканал і знов не було води. Сьогодні знову вона появилася. Кажуть, може це із-за дождя. Юрист, голова громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць каже, згідно закону вирішувати питання з ремонту комунікацій будинку зобов'язана організація, яка обслуговує багатоповерхівку. Якщо саме підтоплення здійснюється всередині будинку внаслідок несправності комунікації і так далі, тому подібне, то в такому випадку необхідно власникам цього будинку, тобто власники квартир, вони є всі як співвласники будинку, чи укласти договір з організацією, яка їх обслуговує, де передбачити на здійснення такого ремонту. В тому випадку, якщо це не поточний, а капітальний ремонт, це звичайно, що там написано, що кошти мають бути, законодавство передбачає накопичені на здійснення капітального ремонту і здійснити такий капітальний ремонт. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.